Прокоментуй сьогоднішній матч. От давай почнемо з першого твого результативного удару. Це була все-таки ж, мабуть, передача, да? Щоб туди й добивали й ворота. Ні, я бив по воротах на тренувках, зміщаю середину і бив по воротах. Ну, буває, що бив з підйомом, м'яч вичилиться тут, а й щукою пробив і попав. Як налаштовувались на цю гру? От ви очікували реванш взяти? Так, ми налаштовувалися взяти реванш, бо вдома програли і на кубок, і другу гру в чемпіонаті. Ми хотіли віддати за дві поразки прикрих. І їхали тисячі кілометрів не за того, щоб просто втратити очки, а забрати очки свої. Як забивалися другий та третій твої голи? Ну, за счет командних дій. Якби не команда, то не було б голів. Ще один удар був там теж в дальній, в той же самий четвертий, да, вже гол? Ну, то Вітя Хомченко віддав п'яткою і просто попав по воротах і все. А там був просто по воротах, а м'яч залетів, попало так, щоб залетів дев'ятку. А другий гол як забували? Ну, Назар Вербний покутив сам на сам і забили. Ну, то командні всі голи були, команда виграла сьогодні. Ми їдемо зараз додому і готуємося до наступної гри. З Десною. Зараз ми забуваємо про цю ігру і готуємося до наступної. Чи було в тебе передчуття якесь перед грою, що можливо там якось вдало бути проведено матч? Ну, такого передчуття не було. Хотілося виграти і хотілося вже як для себе забити, вже 18 тур не міг забити, а тут я забив. Ну, повезло. Ну, чим пояснюєш, команда буває проводить гарний матч, там і результат є, буває, що немає, поки що не вистачає стабільності, мабуть. Стабільності, так, ну, буває, що ми ламаємо свою ігру, пропускаємо гол і вже ламаємо свою ігру. Відходимо від тренерських настанов, починаємо свою ігру і вона вся ламається. Якби притримувались тренерських настанов, то, можливо, ми б і в всіх іграх, які втратили очки, б взяли свої очки.